Мій ранок починається з водички. Це вже як, я не знаю, якийсь закон чи що. А потім вже і кава, і до кави, і побігла. Це є мій ранок. Аби бути в тонусі, Ольга Стадник дотримується режиму тривалого і здорового сну. А от у ласощах відмовляти собі не доводиться. Правда, кава без цукру? Не хочеться. От не хочеться. Як ти пробігла там 21 чи там 42, 2-3 години їсти зовсім не хочеться. Зовсім. Можете повірити, навіть пити не хочеться. Жінка захопилася цим спортом одразу після виходу на пенсію, 6 років тому. З того часу, як я бігаю, я маю 200 чимось нагород, але оце останній 48-годинний пробіг, це дуже, ну я вам зараз його покажу. Важливо дуже. Важливо, так. Це є от кубок такий. На чемпіонаті України львів'янка стала найкращою не лише у категорії понад 60 років, а й в абсолютному заліку. За 2 доби вона здолала 250 кілометрів. У 16-му році я теж виграла, але 239 я пробігла. На пробіжки легкоатлетка завжди вирушає у червоній кепці, яку вважає своїм талісманом. Але не знаю, мені щось чомусь везе. Не знаю, може то так собі придумала. На національній першості Ольга Стадник, на відміну від суперників, їжею не підкріплялася. А перерву на сон дозволила собі лише один раз. І на другі сутки зранку, і то десь на півгодинки. От, бо так неможливо. Але так нічого, а потім якось так добре стало, якось так вже і сонечко стало, і всі люди вже почали бігти, бо вже кінець. І ти вже з ними якось такий азарт почався. Так, львівська спортсменка найкраще впоралася із завданням і почувалася чудово. Ноги цілі, нема ніяких, чуть-чуть волдарі був. Бо минулого разу, в мене так ногті зійшли 9 штук. Минулий раз я не могла навіть вийти на цей от, на поїзд, на ті ступеньки вийти. Тепер жінка готується до півмарафону у Будапешті, адже біг давно став обов'язковою частиною її життєвих планів. То я ніколи ще не хворіла. От ось бігаю, я ні грипом, нічим. І не хочу, ні. Я навіть не знаю, що таке голова болить, якщо чесно. А ще наша героїня мріє наступного року поїхати на чемпіонат світу. І там позмагатися на дистанціях 21 і 8 кілометрів. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, Західнет, новини.